для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталі Якобсон. Миколаївщина зустріла бійців Нацгвардії, які повернулись з відрядження в АТО. На військових чекали обійми близьких та нагороди. Докладніше у наступному відеосюжеті. Біля воріт частини та на території чимало миколаївців. Це батьки, дружини, друзі чекають на прибуття своїх героїв. Мужа зустрічаємо. Вже більше 2 років служить. Это его не первая, уже 4-я ротация. Да. Очень рады, да, что все вернулись, все в порядке. Я встречала своего очень хорошего друга Сергея Найдыча. Он был в армии, потом ушел на пенсию, сейчас опять вернулся в армию. Нарешті колона військових автівок та автобусів заїжджає на територію частини. До парадного шикування є кілька хвилин на обійми і поцілунки. Не стають на заваді ані дощ, ані вітер. Звучить команда. Військові шикуються поряд родичі. Я благодарю вас за те, що ви зробили все для того, щоб на цій землі царили мир і спокійствие. Сьогодні, коли весь православний мир празднує Вербне Воскресіння, я іскренне желаю, щоб Бог всегда был с вами, чтобы он хранил вас и ваши семьи и нес ваши дома исключительно мир, покой и благополучие. Зустріч відбулась біля пам'ятного знаку. Його відкриття заплановане саме на приїзд цієї групи. Гранітна стела – як пам'ять про загиблих військових частини Олександра Смоляра, В'ячеслава Саражана, Дмитра Смирнова, Олександра Яриша та Олега Бабкевича. Промови нетривалі і негода тут ні до чого. В деяких ситуаціях просто бракує слів. Повільно знімають покривало. На чорній плиті вибиті імена загиблих. Поряд ставлять квіти учасники останнього відрядження в АТО. Парадом проходять повз пам'ять знак. Близьким довелося ще зачекати останню частину урочистостей на плацу. Тут відбувається нагородження тих, хто має 2 і більше відряджень в АТО. А таких чимало. Серед них і Вадим Грибеневич. Приїхав служити до нас з Київщини. Це його 3-е відрядження за 2 роки. Чому пішов? Ну, розумієте, в моїй сім'ї не було військових. Але мій дід дуже хотів, щоб хтось із нащадків розпочав цю сімейну традицію. І мій батько хотів мене віддати або прийти працювати в правоохоронні органи, міліцію, або у війська. Так випала доля, що я пішов служити в внутрішні війська, а зараз продовжую службу в Національній гвардії. Військові поспішають ще раз обійняти близьких. Їм залишилось дати зброю попереду 2 тижні вихідних разом з родиною. А далі на них чекатимуть обов'язки на мирних територіях. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом обстріли з важкої броньованої техніки, 120-мм мінометів та стрілецької зброї. Такі ворожі провокації безупинно відбуваються в зоні проведення антитерористичної операції. За останню добу є й поранені українські військові. Озброєння БМП застосовував в районі Новогригорівки, а зі стрілецької зброї обстріляв захисників Талаківки та Чермалка. На Донецькому напрямку ворог також активно порушував режим тиші. З протитанкових гранатометів та кулеметів великого калібру гатили по захисниках Авдіївки та шахти Бутівка. З протитанкових гранатометів та стрілецької зброї били по оборонцях Верхньоторецького та Зайцевого. В районі Пісків активізувались ворожі снайпери. На Луганщині ворог учора різко збільшив кількість обстрілів позицій Збройних сил України. Так, з мінометів 82-го калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші опорні пункти в районі Новозванівки. З гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру відкривав вогонь по оборонцях Троїцького, Кримського та Станиці Луганська. По захисниках Новотошківки били з великокаліберних кулеметів. 2 українських воїнів було вчора поранено. Миколаївські правоохоронці в супроводі спецпризначенців затримали 4 членів угрупування, що тривалий час скоювало на території області рейдерські захоплення земель, знищувало майно підприємців і вимагало данину з фермерів. Затримання відбулось після того, як зловмисники проникли на територію одного з миколаївських підприємств, в якому знаходилися робочі. Результатом нападу став підпал 2 автомобілів марки DAF, в одному з яких знаходився 33-річний власник фірми. До вказаної групи входило 4 особи – організатор та безпосередньо 3 виконавця. Організатор вказаної групи мав певний вплив на кримінальне становище в нашій області. Раніше притягувався до кримінальної відповідальності, але був звільнений по акту амністії.
Також під час санкціонованих судом обшуків, які були одночасно проведені в декількох місцях, поліцейські виявили і вилучили бойові пістолети, патрони до них, гранати та інші спецзасоби. Всі учасники цього угрупування затримані в порядку статті 208. На даний час всі члени указаної групи перевіряються на предмет скоєння аналогічних злочинів як на території області, так і на території сусідніх областей. Наразі оперативність проведення слідчих дій залежить від співпраці з іншими постраждалими, які відмовляються заявляти про злочини через те, що зловмисники їх залякали. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Особливі діти Миколаєва – реалії життя. Саме під такою назвою в Миколаївському кризовому медіа-центрі відбувся брифінг за участі волонтерських громадських організацій, батьків та представників Департаменту соціального захисту міста. Які питання піднімали і чи прийшли до певного консенсусу – далі в сюжеті. Організаторами брифінгу виступили керівники благодійних фондів та громадських організацій. В листопаді минулого року вони організували анкетування серед 120 родин, яких є діти з особливими потребами. Ця робота, яку ми провели, вона повинна проводитися відповідними структурами, департаментом соціального захисту, відповідними службами. І я хочу сказати, що вони десь, в принципі, її проводять. Ми хотіли оцінити якість надання соціальних послуг, викрити проблеми і спільно з керівниками міської влади, депутатами намагатися зробити так, щоб цих проблем стало менше. Презентація ґрунтовного аналізу показала, що рівень надання соціальних послуг дітям з особливими потребами знаходиться не просто на низькому рівні. Такого поняття, як соціальна адаптація школярів, навчання, спорт, позакласна освіта, відпочинок, відсутня як така. Що стосується освіти особливих дітей, найбільше батьків обурює психолого-медико-педагогічна консультація, на якій вирішується, чи може та чи інша дитина відвідувати навчальний заклад, чи має навчатися вдома, або взагалі не має права на навчання. Хоча законом України передбачено, що всі діти мають право отримувати освіту. Виключенням є тільки інфекційна хвороба в загостреній стадії та неконтрольована неадекватна поведінка. Це дві категорії, коли така дитина не може бути в загальному середовищі. У всіх інших моментах дитина повинна знаходитись і вчитися. І не тому, що вона не може вчитися, а відповідно не дитина не може, а ми не можемо знайти з фахівцями відповідних підходів і не маємо ще того досвіду, щоб з такою дитиною працювати. Багато претензій у батьків, малечі з особливими потребами, і до міського департаменту соціального захисту. Співробітник установи, присутні на брифінгу, закиди на свою бездіяльність пояснюють банальним недофінансуванням. Нужно иметь в виду, что соцзащита в пределах своих полномочий выше головы прыгнуть не может тоже. Говорить об этой работе можно только в комплексе, да? И вот посмотрите, ругают все соцзащиту. Нет, никто же не ругает. Из остальных это не ругает, претензий это... в соцзащите. Так что, возникли проблемы. А из остальных участников этого процесса кто-нибудь присутствует сейчас? Та найбільше лякає батьків, як їх діти житимуть, коли стануть повнолітніми, та хто буде ними опікуватися, коли мами з татом не стане. Адже ніякої соціальної установи для осіб з інвалідністю, яким виповнилося 18 років, у місті взагалі не існує. Тож батькам та представникам громадських організацій залишається сподіватися, що вони знайдуть спільну мову з депутатами та міським головою, аби якнайшвидше розпочати процес створення такої установи. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що відбувається за лаштунками миколаївських медіа? Саме на це запитання спробували відповісти учасники круглого столу, котрий відбувся у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. У сучасному суспільстві надзвичайно важливе місце посідає інформація. Організатори круглого столу, активісти Всеукраїнської громадської організації «Соціал-демократична платформа» спробували розібратися у тому, хто і як керує інформацією. Інформацію керуємо тільки ми самі, тільки ми обираємо, що нам читати, що нам поглинати і чим заповнювати свій інформаційний простір. Проте інколи, якщо ви не задумуєтесь над тим, що інформація грає дуже важливу роль в нашому житті, то нами можуть маніпулювати. Маніпулюють нами телеканали, медіа, інтернет-видання. Тому треба зрозуміти такі, що інформацію керуємо ми самі. Щоб дізнатися, як саме працює місцевий медіапростір, на захід запросили представників миколаївських ЗМІ. Вони поділилися власним досвідом та порадили слухачам, як не загубитись у сучасному інформаційному потоці. Може, у мене вийде їм трохи більше показати реалії
того, что происходит в медиапространстве, и все-таки помогу им разобраться, что к чему на медіаринку в Миколаєві. Тема журналістики зацікавила багатьох. Більше 50 миколаївців подали заявки на цей круглий стіл. Особливий інтерес виявило студентство. Саме журналісти-початківці найбільш активно брали участь у обговоренні. Журналістика – це дуже важливо. Вона набирає обороти в нашому світі. Дуже сильно розвивається інтернет-журналістика. Очень, очень большой поток информации идет. И хочется больше знать, как это происходит, как это все делается. И как мне, будущему журналисту, это будет полезно. Організатори зазначили, що журналістська тематика залишається відкритою, і вони готові до проведення подібних заходів у майбутньому. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І у обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась унікальна виставка «Спадщина. Відродження». Експозицію роздивлялися і наші журналісти. Пропонуємо подивитися і вам. Таїнство сакральної скульптури та ікони, унікальна техніка виконання, містичність образів. Миколаївці мають змогу насолодитись як мистецтвом 18-19 століть, так і сучасним. Накануні Великодня та в свято Благовіщення музей відкриває дуже цікаву виставку. Ця виставка унікальна, вона, мабуть, одна єдина така, яку ми відкриваємо, підготували за своє сторіччя. Основа експозиції – експонати з приватної колекції Станіслава Кобусова. Він представив на виставці українські дерев'яні скульптури та ікони 18-19 століть. Чоловік говорить, багато скульптур, які надходили до нього, були в жахливому стані, але йому вдалося надати їм гарного вигляду. Ну, всі от ці речі, які ви тут бачите, вони, звісно, приходили в жахливому стані, і вони, як тут, от, вони, можна сказати, отримали нове народження, да, тому що... Ну, над одним, к примеру, там распятие, которое вот вы посмотрите, там основное большое, большой коллектив, там это резчики, художники, декораторы, они работали около года, чтобы привести это в порядок. Гармонійним доповненням експозиції стали роботи сучасних миколаївських скульпторів Юрія Макушина та Юрія Одробінського. Вони увійшли до комплексу сучасної пластики. Роботи цих двох скульпторів не схожі. У Макушина філософські мотиви, питання одвічного та швидкоплинного, а Одробінський відзеркалює сьогодення, сучасність. Єдина схожість – образ жінки. Модниця. То есть девушка, которая любит одеваться красиво, там у нее ожерелья, туфельки стоят, но все это в декоративном решении, то есть легкость присутствует, практически ее сделал с двух сторон, то есть она такая полускульптура, можно сказать, что вот хотел передать вот эту вытонченность и шик, скажем так, интеллигентность, элегантность. Своим різноманіттям та рідкісними експонатами виставка привернула увагу багатьох миколаївців. Коли сказали в той рекреації, що є маленька скульптура Пінзеля, я подивилась навіть на цю скульптуру, на ці очі і прийшла за тим, чим я прийшла, я отримала. Тобто я через ці очі наповнила себе тим, що було в 18-му, 17-му, 19-му столітті, що на сьогоднішній є от в цій частині, слава Богу, воно є в 21-му столітті. Одна експозиція, але різні техніки, манери виконання, композиції, творчі відчуття. Насолодитися цим мистецьким різноманіттям можна у виставковій залі художнього музею імені Василя Верещагіна. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Це сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Більше інформації в нашому ефірі розповім вже о 19:00, тож лишайтеся з нами і до зустрічі.